У мене робота продовжується. Винесла лоточки із сушилки. Це не всі, в мене їх є 20. Отаку я наложую. О, бачите? І це. Наріжу 20 лотків і поставлю сушити. З світлом цим нашим зараз не дуже насушишся, але ж буду сушити, а що робити? Тож не буде пропадати. Отак от ріжу, бачите. Хотіла попробувати кружечками, аж почала його робити, але викинула для цих, для поросят. Грушечки треба переробляти, бо вони вже такі сочні робляться, то як сочні, їх недобре через те, що з них буде тікти. Ну, не будуть. Треба, щоб вони були такі чуть м'якуватенькі. От. Ну і так я буду. У мене є 4 сорти груш, 4 дерева. От. Два дерева то геть пізні. Ну, таке одне не дуже пізнє, а одне то таке геть-геть пізнє. От. То я обірву. Я в жовтні місяці на початку знову їду туди, де я їжу кожної осені. На 2 місяці цей раз, а то може навіть і більше. Бо мене, ну там документи треба переробити, бо кінчається вже срок. От. То я мушу до жовтня місяця переробити, що я маю в саду. От, бо одного року я оставила, приїхала. Ні, не так було. Я звідти з Іспанії дзвоню зятю. Сходи на вань, подивися на яблука, обірви їх і поскладай в літню кухню. А він мені показує відео по вайберу і каже: де ці яблука, що це ви? Я кажу: слухай, подивися, може вони пообсипалися під ногами. Ні, нема. Ну, коротше, хай буде тій людині на здоров'я. От, а зараз буду старатися, що можу перероблю. От, з грушок там тих, що спіліші. Мене є, достигає вже та лиганська красуня. Сьогодні ходила дивитися, це капець, які вони вже гарні зробилися. Вже такі повеликенькі зробилися. Бо недавно, що вони такі, як я робила відео від груш, вони були такі невеличкі, знаєте. А зараз вони такі груші і такі вишньові, довгенькі. То я може навіть, я їх люблю сушити. Я сушу не для того, щоб зимою компоти робити. Я як хочу щось попити смачно, візьму таку жменьку і залю кип'ятком в стакані чи в кружці. А в загальному я їх люблю їсти, як чіпси. Я відвожу дочці, другій дочці даю, і всі їдять їх як чіпси, тому що вони тоненькі виходять і дуже хрумають, і такі солодкі, як вони висихають, вони ж випаровується все, а таке остається концентроване. От. Де таке? Отаке. Буду я далі працювати, бо треба нарізати. Ще шлотки є. Скільки це я тут принесла? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Ще 4 лотки. Вони 20 лотків. Це, ну, кажу вам, сушилка із зідри, тисячна. Дуже добра, вона в мене 8 років. Я на ній пастилу роблю і все підряд. Таке всім мирного неба. Спокійного, щоб спокій у нас настав в кінці кінців. Всім самого найкращого. Хто відпочиває, відпочивайте. Хто працює, бажаю сили вам у вашій праці. А я буду далі трудитися. Бачите, то 2 гусочки зарізала, то те, а ще ж у мене ж поросята. Мені ж треба дивитися там за порядком, чистить, їсти їм приносить. Зараз хочу трошки перерватися. Піду люцерки їм нажну. Дай таке. Добренько, всім всього найкращого. До слідуючого відео.